Компанія «Українські мінеральні добрива» розпочала роботу у нашому місті торік у жовтні. Річні виробничі потужності підприємства дають змогу забезпечити українських аграріїв майже сотнею тисяч тонн готової продукції. Це сульфат амонію та азотно-сірчане добриво, виготовлені з використанням сучасних технологій. Є чим гордитися, так як все технологічне обладнання, вся лінія була построєна по німецьким стандартам, німецької компанії Hasakawa Alpine, яка має більше 100 років опыта в реалізації подобних проєктів, тому ми маємо мінімальне впливання на окружаючу середу. У компанії прагнуть, аби підприємство стало взірцем сучасного європейського екологічно-безпечного виробництва. Активно співпрацюють з громадськістю. Криворіжці вже не вперше мали змогу ознайомитись з потужностями компанії. Дуже вразило на такій кількості виробничих потужностей, дуже чисте приміщення. І, на мою думку, дуже схоже на європейського зразка підприємство. Достатньо модернізоване і ремонт був зроблений в цеху. Те, що побачили, ну, чисто працює все, нічого ніде не пилить. На підприємстві заявляють про відкритість та конструктивну співпрацю з мерією. Плануємо більш тісно співпрацювати з місцевим відділом екології ісполкома. Будемо передавати наші дані моніторингу, які у нас производяться в цеху. Будемо передавати результати лабораторних дослідження незалежних лабораторій, як в стаціонарних істочниках вибросів, так і на границі санітарно-защитної зони. Торік компанія «Українські міндобрива» створила 65 робочих місць та поповнила місцевий бюджет 3 мільйонами гривень. Підприємство співпрацює з місцевою громадою. Мешканцям третього східного вже виділено 150 саджанців, а на житломасиві «Гірницький» висаджено сквер з 300 дерев. Акції з благоустрою прилеглих житломасивів пройдуть і цього року. Іван Проводов, Микола Замковий, «Цей день».